Всіх щиро вітаю, непомітно пройшло 2 тижні. Кого не бачив, вітаю з новорічними святами. І ми зараз робимо для вас окремий огляд рубрики «Я б купив» в магазині «Біле і сухе». Давайте подивимося, що є з пропозицій. В першу чергу всім хочу подякувати за попередні перегляди, за вашу активність. Кількість переглядів і підписок мене, звісно, вразила, тому давайте продовжимо це робити дійсно, тому що для вас це по факту безкоштовно покласти лайк і підписатися. А я, в свою чергу, в плані вдячності зроблю для вас огляд, що ми можемо наразі придбати в магазині «Біле і сухе». Звісно, почнемо з ігристого. Тут гарна розкладка йде по кольорам, по типу. Отже, навіть врахувавши те, що багато чого було розкуплено і асортимент, звісно, для Нового року, як то кажуть, трошки став рідше, все рівно є пропозиції, які вартує придбати. Давайте почнемо. Це буде, якщо ми говоримо про сухе, віно фрідзанте біанко, називається п'ю, тобто це більше на італійській, якщо дослівний переклад. Ціна 296 гривень. Так само в нас є ігриста версія, це в нас кава, рожева, темпус 3, 339 гривень. Далі в нас є зовсім простеньке, але іспанське брометто, 209 гривень. Це в нас є напівсуха позиція. Також зверніть увагу обов'язково на виробника Ганс Байер. У нас тут в даному випадку ріслінг сухий з Німеччини за 336 гривень. Але для тих, хто любить щось таке напівсухе, одним словом, трошки солоденький, є в нас з Молдови позиція Жадор, Блан де Блан, метод Шарма 189 гривень. І, звісно, у нас ще є суха позиція. Це є фрідзанте, Секо Драй, 10% алкоголю, виноматеріал досить свіжий. Коли я кажу виноматеріал, то багато хто мені написав на цю думку. Питання, що це таке? Ну, я просто по освіті винороб, тому для мене виноматеріал, який, в принципі, визначено в книзі, це продукт, який ще до кінця не є готовим, а отже не є вином. Тому, коли я кажу, що тут в даному випадку свіжий виноматеріал, мається на увазі, що як мінімум врожай 23-го року, а це дуже важливо, він коштує в нас, повторюсь, 209 гривень. І так само для любителів України у нас є від виробника Болград рожевий брют, ціна 189 гривень. Таким чином переходимо на білі вина. По білим винам загалом пропозицій багато, але хочу нагадати всім, що я розглядаю виключно ті вина, які є зі знижкою. І якщо ми говоримо про білі, то вони максимально свіжі, а якщо про червоні, то максимально потужні. Тут у нас білого мене привернуло увагу виробник Вінєті Дель Соле, називається просто Біанко. Уве легgermente апасіте, тобто злегка підвялений виноград. Тут у нас конкретно, здається, сорт винограду Гарганега. Ціна 429 гривень, 13 алкоголю і рік врожаю 21. Тобто, не дивлячись на те, що рік 21, досить високий відсоток алкоголю дозволяє нам його зараз купити. Ну і загалом технологія, повторюсь, уве легgermente апасіте, тобто злегка підвялень. Далі у нас є Шардоне Три Венеції, Віла Боргетті, 389 гривень, 13 алкоголю, 22 рік. Також заслуговує увагу. Після цього я відклав Мускаде Севр Емейн 23-го року, сюрлі, тобто витриманий на дріжджах, 389 гривень, тобто на осаді. 12 алкоголю. Я думаю, що він гарно вас вразить, особливо якщо у вас в раціоні планується устриці. Устриці. Як же устриці? Устриці. А як на українській устриці? Наступна позиція, це у нас буде Він де Франс Шардоне, 294 гривні, 13,5 алкоголю, 23 рік. Гарна позиція, я б її взяв додому. Далі у нас є звичайний Піно Гріджіо, ну не звичайний, а у нас Провінція ді Павія, конкретизовано, 12% алкоголю, бутильовано у 24-му році, тобто врожай 23, 232 гривні, вартує уваги. Так і буде устриця. Окей. Так, у нас є також Піно Гріджіо делла Венеція, 389 від Віла Боргетті. Чесно, трошки дорого по зрівнянню з тим, що я попередньо казав з зерці, тому вони більше заслуговують уваги. І ще в нас тут є позиція Перігорд. Ну, це напівсолодка, 299 гривень, 23-го року. Тобто для тих любителів чогось напівсолодкого вона буде максимально ефектна. Їдемо далі.
У нас тут є напівсуха, це Віньо Верде. Це, нагадаю, Португалія. Дуже легесеньке вино, всього 9,5% алкоголю, 23-го року врожаю, 214. Якщо ви хочете втамувати спрагу, то напевно це буде те, що вам принесе радість. Далі дуже цікава позиція. Шардоне з гівюрстрімінером, 23-й рік. У нас це Сомонтано, це у нас Іспанія, Бодега Піренеос. 13,5 алкоголя, це Холден Барбардільо, 318 гривень. Досить реально цікава річ. Далі у нас Маркіз де Каро. Тут у нас два сорти винограду Макабео та Москатель. Я думаю, це така буде цікава ароматична бомба, 12% алкоголю і також 23-го року врожаю, 248 гривень. І тут дуже мені якось сподобалася ця етикетка і загалом сорт винограду Москатель де Сан-Джун. 12% алкоголю, це в нас Апеласьон Валенсія, так само 23-го року врожаю, 318 гривень. Так, з білих, напевно, на цьому будемо зупинятися. Ще для тих, хто за кермом, також скуштуйте Ганса, це ріслінг безалкогольний. По білих. Окей, у нас ще один Ганс Байер. Ріслінг 23-го року, сухий, 279 гривень. Точно треба брати, купити рибу, приготувати і таким чином поєднати. Із червоних. Переходимо до червоних. Я відклав ось таку позицію. Chianti Classico, виробник Viticcio, 22 рік, 399 гривень, 14% алкоголю. Досить гарна позиція. Ми бачимо, маємо 100 гривень знижку. Серед наступних червоних, дивіться, яка краса. Мерло Каберне, 18 рік, французька ферма, Апеласьон Бержерак, 13,5 алкоголю, 329 гривень. Враховуючи 18 рік, що йому вже 6 років повних, я думаю, він приємно вас вразить своєю якістю. А є ще, дивіться, ще є у нас Гран Кюве з Бержерака, Шато Лабеса з 14 алкоголю, 19 рік, 398. Далі у нас є Кодюрон 22 року з долини Рони, 14,5 алкоголю, всього 349 гривень. Також треба скористатися цією нагодою. Шатолі Гразул, Кюве Традішн, Мальбек, 13,5 алкоголю, це з апелясьону Кагор, 20 рік, 368 гривень. Так, для любителів чогось солоденького не буду, бо насправді так багато в магазині представлено сухого, напівсухого, напівсолодкого. Я же всім, кому подобається щось таке солоденьке, рекомендую завжди брати трошки сухіше, ніж ви плануєте, тому що, повірте, в сухих винах набагато якісніший виноматеріал використовують для того, щоб вас здивувати. А на чомусь напівсолодкому він буде менш ефектний. Ось бомба у нас тут є. Vega Real El Empecinado, 2018 рік, Апеласьон Рібера Дель Дуера, 14,5 алкоголю, Кріанса, це буде мега круто, 399 гривень. Тобто прям візьміть собі до уваги, тому що воно вас більше ніж вразить. Також я собі тут поклав Golden James, Каліфорнія, Зінфандель, 22 рік, 264 гривні, 13,5 алкоголю. Звісно, хочеться 14-ку, тобто тут, як то кажуть, нічого додати. І що у нас тут є з Португалії? За досить дешево, всього 238 гривень. Називається Романіско, Апеласьон Доуро, червоне вино, 21 рік, 14 алкоголю. Це буде бомба. Португалія загалом це та країна, яка нас буде вражати своїми потужними винами, тому що клімат цьому дозволяє робити. Далі у нас Адега Камолас, Део Пальмела. Це наш знову ж таки Португалія, категорії резерва. 14 алкоголю і всього 264 гривень. Реально треба скористатися. Так, Ріоха за 13,5 алкоголю, 249 гривень. Лаве Реаль, ну окей. Окей, але на фоні Португалії вона трохи, як то кажуть, менш потужна. Так само, але я тут, до речі, виберу, тому що дякую вам за коментарі, коли ви пишете, завжди пишіть, не соромтесь, тому що один постійний глядач вже мені 2 рази писав, що я неправильно кажу, не гарнача, а гарнача. Тому я виключно для нього, як то кажуть, спробую правильно це назвати, гарнача. 309 гривень, 13,5 алкоголю, що, як то кажуть, заслуговує уваги. Йдемо нижче, у нас тут Ріоха, Кріанса, 19 рік, 13,5 алкоголю, 318 гривень.
Але я вам покажу зараз таку собі. Як завжди, в кожному магазині є одна така бомба, яка 100% їде до мене додому, причому у більшій кількості. Чому? Тому що я їх кладу потім на закладку. Гібальбін – це у нас віно де ла Т'єра де Кадіс, тобто ми знаємо всі містечко Кадіс. Це у нас регіон Андалусія, 21 рік, і зверніть увагу, 15% алкоголю, а на ціні всього 279 гривень. Повірте, це те вино, яке можна купити з легкістю. Навіть не один ящик, покласти в закладку і через, давайте точно вам скажу, враховуючи його рік урожаю, 21-й, тобто йому, умовно кажучи, 4-й рік. Ну так на 10-й рік можна відкорковувати, отримати масу задоволення, не дивлячись на те, що воно є звичайним місцевим вином. Також у нього є тут сусід поруч по полиці, але дорожче. Це Мерло Гарнача і Морістель 23-го року, 14 алкоголю, Самонтано, та ж сама Іспанія, яка нас вразила за 338 гривень. Для тих, хто за кермом, є Enjoy It Merlot, безалкогольне за 259 гривень. Я ще відклав, хочеться трохи Ширазу від виробника Western Creek. Це Австралія, південно-західної частини Австралії, 13,5 алкоголю, 259 гривень і всього 13,5% алкоголю. Тобто це дійсно гарний взірець, який вартує уваги. Із рожевого, одразу кажу, це може бути Sauvignon Rosé від Marlborough New Zealand 23-го року, на нього знижка є. А ще більш цікавіша є, знову ж таки, пропозиція Tempranillo Cabernet, 23-й рік, Апелясьон Самонтано. Ви пам'ятаєте, ми вже цю етикетку бачили, також свіжесенький, 14 алкоголю у рожевому вині, це, чесно, дуже забагато. Навіть цікаво, як вона це поведе, але в крайньому випадку будете поєднувати з гарячими закусками. Тому воно все рівно буде гарне, тому що воно, повторюсь, 23, тобто максимально свіже. До речі, 23 у нас так само Віньо Верде рожевий за 199 гривень. І ще в нас є, знову ж таки, тих, хто за кермом, мені дуже сподобалася етикетка Hans Bier. Піно Нуар безалкогольне. Далі в нас по Грузії були зауваження, що я Грузію не дивлюся, але хочу знову ж таки вам сказати, дуже багато різних брендів є, я їх не куштував, не хочеться підписуватися за всіма підряд. Єдине, що я би визначив зараз як те, що вартує скуштувати по акції, це у нас Кінзмараулі від виробника Телаві, 299 гривень. Інші по факту не буду, тому що там, де дуже ефектне щось, немає знижки, там, де є знижка, воно мені просто невідомо, тому не буду, як то кажуть, експериментувати. І ще єдине для тих, що любить грітися перед каміном, взимку є, звісно, Порто від виробника Офлей категорії Тоні. Ну і для тих, хто любить солоденький херес, так само є пропозиція за 338 гривень. На цьому все. Підписуйтесь на канал. Не забувайте, якщо ви хочете розбиратися в вині, заходьте в школу Сомельє онлайн для того, щоб отримати всі знання. Обов'язково задавайте питання, чи просто пишіть якісь рекомендації в коментарях. І, звісно, переходьте на YouTube, підписуйтесь, тому що мої відео Instagram блокує. Таким чином ви не побачите всі корисні речі. Хочу нагадати, наша головна ціль – це обрати вино за розумні кошти і не переплачувати. Пока-пока.